Христина – призер третього етапу мовнолітературного конкурсу. Дівчина навчається у випускному класі. Участь у конкурсі бере уже п'ятий рік поспіль, однак вперше прийшла у фінал. Переконана, з творчістю Тараса Шевченка має бути ознайомлений кожен українець. Дуже щаслива, що попала на останній фінальний етап, адже вже в 11 класі. Ну, мені приємно, я дуже люблю творчість Шевченка, її вивчаю, можна сказати, з самого дитинства. Їжджу на різні конкурси, і саме конкурс Шевченка є один із моїх найулюбленіших, тому що тут можна проявити свої здібності, ну, креативність. Писала, звичайно, про Шевченка, про те, який він вплив дає на українців. Потрібно і зараз його читати, і перечитувати, адже, здається, він писав ще минулого століття, але ну, те, що він писав, справджується до сьогодні, і мені здається, що це є такий, ну, заповіт, звичайно, для всіх українців, якщо українець справжній, він має читати і знати про Шевченка. Я впевнена, що доки буде жити український народ на землі, про Шевченка не забудуть. А от 11-річна Віталіна на конкурсі вперше. Стала призером попереднього етапу, написавши твір про улюбленого казкового героя. Для дівчинки це «Хуха-муховинка» із твору Василя Корольва Старого. Каже, її надихнули добрі вчинки фантастичного персонажа. Віталінка мріє, щоб і люди чинили так у реальному житті. Я тільки перший рік беру цей участь, бо я п'ятий клас зараз, і того разу ми писали твір, нам дали такий сюрприз, і нам сказали написати твір, опис улюбленого казкового героя. Я написала про дуже красиву і добру героїню, Хуху-Муховинку, написав Василь Корольов Старий. Вона була дуже доброю, і ці тварини, вони взагалі створені для того, щоб робити добро. Хуха-муховинка дуже припала до моєї душі, вона дуже надихає мене. Конкурс відбувся одночасно по всій Україні. Учасники писали твір на запропоновану тему. Якою вона буде, не знали ні конкурсанти, ні вчителі, ні члени комісії. Завдання привезли із Києва, там і перевірятимуть роботи. Цьогоріч учні та студенти мають за що поборотися, адже нагорода за перше місце – стипендія. Конкурс відбувається о 10-й годині по всій Україні. За завданнями, які є розроблені Міністерством освіти, зокрема Інститутом модернізації освіти, і в кожній області, в кожному обласному центрі є представник Міністерства освіти разом із завданнями, спеціальними зошитами. Учні середніх шкіл отримують, якщо переможуть, 1200 гривень стипендії. Студенти першого-другого рівня акредитації 1500 і студенти третього-четвертого рівня акредитації одержуватимуть стипендію 2200 гривень. Він називається міжнародний, тому що в цьому конкурсі беруть участь не тільки наші діти України, але і Молдови, і Грузії, і Ірану, Республіки Кореї, Польщі. Тобто конкурс такий загальний, який стосується яких дітей, творчих дітей, яких хвилює Шевченкове слово. Кілька років поспіль мовнолітературне змагання відбувалося в електронному вигляді. Однак цьогоріч у Міністерстві освіти і науки вирішили повернутися до паперових робіт. Кажуть, конкурс розкриває таланти дітей, а справжні шедеври завжди писали на папері.